Тоді 15.13, 4.36. Будь обережні. Я робив трансфер на Flightbox і так наїбнувся. Зараз цей спот називається «Селістра», тут круто, тут креативно. Продовжуємо наш тур, зараз ми в Хмельницькому скейт-парку. Не знаю, заїзди дуже голодні. Все. Останній.
Відпав. Відпав. Льоня! Знімай навушник, коли з собою говорить. Що? Захарове, не цілий день ми такою тою камерою мозку. Та година катання, блядь, вбиті в говно. Тайм. Давай, три. Але чесно, три. Рома. Льоня. Що ж вас так Сергіїв набралось? Блін, воно це все весь час знімало?